Фізика. Турецька мова. Фізик. Türkçe. Энергия. Enerji. Масса. Kütle. Вага. Ağırlık. Объем. Hacim. Густина. Yoğunluk. Электрика. Электрик. Импульс. Моментум. Швидкість. Hız. Прискорення. Ивме. Рух. Харекет. Сила. Кувет. Тертя. Сюртюнме кувети. Блок. Макара. Важіль. Калдырач. Тиск. Басынч. Транзистор. Транзистор. Потужність. Güç. Електрична напруга. Voltage. Магніт. Мікнатис. Машина. Макіне. Двигун. Мотор. Гравітація. Кютле чекім. Теорія відносності. Görelilik teorisi. Електричний струм. Elektrik akımı. Діод. Діод. Кількість теплоти. Усы. Частота. Фреканс. Електричний заряд. Електрик юкю. Кварк. Кварк. Антиматерія. Антимадде. Швидкість світла. Işık hızı. Оптика. Оптик. Ультрафіолетове випромінювання. Ультравіоле. Інфрачервоне випромінювання. Кызылötesi. Не забудьте підписатися на наш канал. Каналымыза абоне olmayı unutmayın.